Доброго ранку, Україно! Інформаційний ранок на телеканалі АТR триває. Це програма «Саба» і мене звати Єлизавета Цареградська. Сьогодні ми обрали дуже непросту тему для обговорення. Насправді, говорити на цю тему дійсно важко і складно, тому що нас постійно переконують, тому що пріоритетним наразі для держави, для керівництва в цілому, для країни є питання саме тих злочинів, які відбувалися в цей же час 4 роки тому, в 2014 році, і розслідування цих справ, покарання злочинців, реально винних людей є на першому місці. Натомість ми бачимо дуже багато справ судових, які порушені, які заведені, але жодного рішення наразі немає. Сьогодні ми будемо намагатися говорити і розбиратися, власне, чому це відбувається. Тому ми запросили гостей в нашу студію. Одна з них – це Крук Мохорт Анастасія, це волонтер. Доброго ранку, пані Анастасія. Доброго ранку. Власне, та теза, яку я щойно заявила, вона особисто мені не дає спокою і якось вгамуватися, тому що дійсно оцей, напевно, громадою збурений суспільний супротив і обурення, воно не вщухає. Чому, на вашу думку, протягом цього всього часу немає жодного вироку? Тяжко сказати, чому немає вироку, тому що насправді це запитання не до нас, це запитання до влади, перш за все. Напевно, до тої влади, я не можу сказати, що весь Майдан вийшов, як і я особисто, вийшов безпосередньо за цю владу, так? Але ця влада зараз є вона є керуючою, і відповідно вона несе відповідальність за ті вчинки, які вона робить. І якщо немає покарання за реально дуже тяжкі злочини, то я думаю, що їй має бути соромно перед суспільством. Скажіть, будь ласка, от, власне, нещодавно, от вчора була інформація, адвокат сімей Героїв Небесної Сотні та потерпілих на Майдані Павло Дикань, він заявив про те, що він взагалі насправді не плекає надії на те, що справа розв'яжеться там найближчим часом і дає там, ну, як мінімум 2 роки ще на оці розгляди. Знову ж таки, я розумію, що це питання до влади, але тим не менш, ви як волонтер, як задіяна людина, яка орієнтується в цих темах, ви маєте якесь певне бачення, ну, або принаймні здогадки, чому так відбувається? Це затягування процесу, чи це дійсно аж настільки складна справа? Що можна зробити? Долучатися до міжнародних організацій? Взагалі є така інституція міжнародна, яка могла би допомогти, наприклад, не знаю, в проведенні експертиз чи ще щось? Наскільки мені відомо, цим займаються мої колеги-дівчатка з Євромайдан СОС. В принципі, я також була волонтером Євромайдан СОС від самого початку. Саша Матвійчук і інші дівчата, але тобто вони займаються цим всім на юридичному, саме на юридичному рівні, так, щоб це було правильно, а не на рівні якогось відчуття, якоїсь інтуїції. Так. Від себе особисто можу сказати, що як волонтер, що це справді дуже тяжка, болісна, ну, для душі тема, але я думаю, що все ж таки за затягування процесу, і на мою думку, це питання не буде вирішено. Хіба що це питання буде вирішувати безпосередньо суспільство силовим шляхом. Це моя особиста думка. Я вас зрозуміла. До нас тим часом доєдналася ще одна гість. Це Світлана Гнипа, хрещена мати Героя Небесної Сотні, власне, який загинув на цих подіях. Пані Світлано, те, з чого я починала цей ефір, насправді особисто в мене відчуття неймовірної якоїсь відповідальності, хоча я також не є представником влади. Але тим не менш, є такі запитання, на які немає відповідей, і разом з тим навіть задавати це запитання – це надто болісно. Я знаю, що ви вчора були, знову ж таки, там, на Майдані, де це все відбувалося. Ваше, знову ж таки, от навіть формулювання запитання, ваше враження, бо ваше ставлення до цього, я розумію, що це, воно не є доцільним, але тим не менш я так сформулюю. Ваші враження, ваші думки з цього приводу. Я з Харкова, і Влад Собенко – це дитина соціальна сирота, тобто це при живих батьках дитина залишалась сиротою. Чого ми не болить, тому що зараз важка доля у дитини і все інше. Дитина поїхала в Київ за майбутнім, тому що він хотів реалізуватись. Дуже талановита дитина. Дуже шкода, що так трапилось. Але болить ще те, що
знаєте, перемогу роблять романтика, користуються негідники. І так усьому. Знаєте, цей постулат ніяк не змінився. Ви наголосили правильно, що батьки і родичі Небесної Сотні дуже вболівають за те, що пройшло майже 4 роки, а ніяких звігів у цьому питанні нема. У ці всі 3 дні, 18, 19, 20, було багато заходів, на яких я перший раз приймала участь. Я завжди проводжу це в Харкові. Але такі масштабні, бо все ж таки влада і всі керівні органи знаходяться в Києві, і ми намагалися достукатися, добитися, щоб нас почули. Моє враження, нас використовують. Використовують, коли потрібно владі, коли треба показати гарну картинку, що ми разом. А так все залишилось, майже нічого. Нам обіцяють те. Але все одно не рухається в ніякому напрямку. Якщо говорити про якісь подробиці саме цих справ, власне, розслідувань, тому що, знову ж таки, адвокат Павло Дикань, якого я вже цитувала, він говорив про те, що дуже багато експертиз назначено, більшість з них навіть ще не почалися, недопитані свідки. Ви як безпосередньо людина, яка дотична до того процесу і більш володіє інформацією, що ви можете сказати? Тобто, насправді це аж настільки Ми гальмується. розмовляли з адвокатами, так, ви все правильно зауважили, йде затягування. Нас судять ті судді, які судили майданівців. Тому вчора ми вранці ходили, пікетували вищу кваліфікаційну якусь на механізаторській, я забула, як вона правильно називається. Це якраз там, де обирають і дають карт-бланш на подальшу судову діяльність. Ми просили, роблять так, що по кілька людей в один день, свідки приїжджають з інших міст України, це важко, їх не вислуховують, це все ж таки і матеріальні якісь затрати, і все інше. І це важко. І ще відношення до постраждали. Це ж болюче, люди переживають, вони хочуть. А над людьми просто адвокати обвинувачених іноді задають питання, і судді підтримують, знаєте, не можуть там якось захистити. Це боляче, це неймовірно, бо тяжко вислухувати, згадувати це все. Як мені задають питання такі, то я теж починаю нервувати, і мені ніяко робиться з цього, що мені задають такі питання. Я вас розумію, і тому хочу перейти до більшої конкретики, тому що мене як журналіста і навіть в принципі пересічного українця, який більш-менш орієнтується в інформаційному просторі, все більше повідомлень йде про, так би мовити, російські гранати, які власне використовувалися 18-20 лютого. І самий найпроблематичніший момент є експертиза того газу, аби довести власне, що це російського виробництва гранати, і з того витікатиме, як вони там опинилися і так далі, і тому подібне. І от саме найбільшою проблемою є ось ця експертиза, яка не проводиться, і на те є дуже багато причин. Чи то не сила нашій владі або нашим якимось потужностям це зробити, або ще щось. Тому, власне, я і задаю запитання, що хочу почути вашої думки. Оце момент якихось міжнародних інституцій, я не знаю, міжнародних інстанцій, які можуть це якось все ж таки провести цю експертизу. Він є, якось зверталися, чи немає сенсу навіть взагалі намагатися? Я не можу відповісти на це питання, тому що зовсім не володію. Моє особисте враження, відчуття, це моє особисте, це мої здогади. Я впевнена, що там є російський слід. Це моє враження. У мене немає ніяких доказів. Цим повинні займатися спеціалісти і ті люди, які зацікавлені. Не знаю, зацікавлені розкрити це, я не знаю. Знаєте, доказів немає, я можу трошки від себе додати. Просто особисто, коли ми були на Майдані, тоді не було, в принципі, ні волонтерів, бо не було, тобто весь народ, скажімо так, був одним єдиним цілим. І коли безпосередньо ми знаходились в епіцентрі цих всіх подій, то, звичайно, що в нас бували різні моменти, коли ми пересікалися безпосередньо з тими людьми в масках, з тими людьми, які знаходяться за щитом.
І, чесно кажучи, ну, тобто ми українці, ми можемо відрізнити український говор від російського говору, так? І коли нам бували певні, траплялися люди, які просто напряму нам говорили настільки російською конкретно мовою, з цим а, га, і ми, звичайно, розуміли, що вони не місцеві. І, чесно кажучи, та жорстокість, з якою вони били, ну, били людей, напевно, так можуть бити тільки вороги свого народу. Мені здається, що навіть серед нашої місцевої там поліції, міліції, да, як це зараз, точніше, міліції і поліції, напевно, мало знайдеться таких людей, які можуть собі дозволити бути настільки жорстокими. Знову ж таки, в контексті цього вирішення питання ще в 2014 грудні 2014-го був створений департамент спецрозслідування ГПУ. Власне, чим займається цей департамент? Чи відчуваєте ви їх роботу? Ну, от на практиці, якось, не знаю, чи співпрацюють? Взагалі, як виглядає цей процес? Ну, безпосередньо ми були із братом Влада молодшим Тихоном, так, на допитах, на перших допитах, які відбувалися в прокуратурі. І я вам скажу, що ну, було особисто для мене дещо дивним, коли ти приходиш, твоє безпосередньо, твій допит відкладають на дещо відтермінований період, і по тій причині, що привезли 9 беркутівців на допит. І коли наступного ранку я включаю телевізор, бачу, що привели виключно одного беркутівця, для мене було дуже велике запитання. Тобто вони тут пояснюють нам, що немає свідків, немає доказів, немає тих людей, яких потрібно допитувати, а в результаті ми бачимо зовсім іншу картину. Тобто одна картинка є поза кадром, інша картинка є в кадрі. От як сказала пані Світлана, я повністю погоджуюсь. Так само, як можу додати від себе про Владу Зубенко, що Влада безпосередньо навіть на похороні дитини, да, яка загинула, віддаючи своє життя за незалежність цієї країни, Влада просто нагло грає. Ну, я думаю, що це може додати пані Світлана, якщо у вас буде там хвилинка якась зайва ефіру, вона вам розповість, як це все було насправді. Тобто... Ну, власне, пані Світлано, якщо ви можете про це говорити, прошу. Ні, мене здивувало, коли перший раз ми теж з Тихоном нас викликали сюди, тому що ховала Влада, ми разом з Тихоном. І нас викликала прокуратура. Мене здивувало, що питали мене не за Влада, не коли, яким чином він потрапив. Питали, скільки я раз була на Майдані, де я стояла. Я задала питання, до чого це? Ну я була на Майдані, да, я ж була на Майдані. Ну, такі були питання. Зараз Луценко зустрічався з родичами Героїв Небесної Сотні, але я не потрапила, тому що в мене не було в списку. Я не можу вам розказати, про що вони розмовляли. Але із того, що я чула, багато не хотіли йти навіть до нього. Говорять, та ми що, ми чули, це буде бла-бла-бла і не до чого. Тому що він дуже гарно все говорить, а конкретно вирішити якісь питання не можуть. Дуже жалілися батьки, тому що прокурори приходять на засідання судів непідготовлені. Тобто там зразу потрібно, як нам пояснили, ось конкретний Герой Небесної Сотні, його питання, нарізка конкретно стосовно цього героя, щоб не шукати і не продивлятися ці кадри, ну, там, скільки, півчаса, там, ну, щоб воно швиденько, щоб суддя могла зрозуміти, про що. Так воно завуалюється, затягується і таке інше. Оце були такі. Більше сказати не можу, не знаю. Скажіть, будь ласка, ну це таке питання до обох, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що наразі та ситуація, яка є, вона не влаштовує ані громадськість, ані навіть, ну, як мені здається, все ж таки деякі щаблі влади теж, як на мене, тому що не можна говорити, що скрізь довкола лише одна зрада. Тим не менш, що можна робити зараз, куди тиснути, і чи не бракне сили, власне, волонтерам, самим родичам, тому що я прекрасно розумію, що коли я трячу цю рану з дня у день, постійно тримаючи тебе у напруженні і змушуючи знову і знову це згадувати, то
то рано чи пізно організм просто вже інтуїтивно і інстинкт зробить так, що вже трошки абстрагується. Чи достатньо сили, аби доводити у родичів, у правозахисників оцю справу до кінця? Я можу сказати за себе. Я б не сказала, щоб в мене опустилися руки, але я роблю те, що я можу. Що я можу? Я можу тільки протестувати. Що я можу? Я можу тільки своїми власними вчинками доносити свою думку. Я 17 жовтня знаходжусь в наметовому таборі під Верховною Радою. Я ніяка не партія, я ніяк не за якого лідера. Я за те, що стояв Майдан, за те, що загинули наші діти. Мені боляче, що нічого не рухається. За що загинула ця золота дитина, в яку я вклала свої сподівання, душу, любов і все. У мене були великі плани на нього, щодо нього. І мені дуже боляче, що злодії не покарані, нічого не робиться. А наоборот, висмикують героїв, тих, хто захищав Україну зараз на Сході, їх же зараз хапають, кидають в тюрму. От і у мене сьогодні вранці була дилемма, тому що в 10 ранку на Солом'янській 2 в апеляційному суді буде розглядатися суд з приводу нашого героя України, який підбив кілька танків, народних героїв. Це позивний Брест. От. І я би просила киян, не будьте байдужі, підійдіть, тому що його відпустили в Шевченківському суді. А зараз, бачите, Авакову не сподобалося, що суддя таке зробила, як вона могла, посміла його відпустити на поруки народу. Він нічого не зробив. Коли на нього напали, він має свою власну зброю, яка йому положена, і він вистрілив у підлогу. І от йому зараз до нього такі претензії, що він напав. Пашинський може нападати на людину, йому можна, і всім цим депутатам, кому роздали ці, а нам, народу, нічим захиститися. Я вас зрозуміла. Єдине, що я можу сказати, це, знаєте, той випадок, коли насправді ти, в принципі, не маєш компетенції і, в принципі, від тебе нічого не залежить, але чомусь соромно тобі, мені особисто. Я не влада, я не суддя, я не народний депутат і навіть не волонтер, але чомусь от зараз, сидячи тут, мені соромно за те, що наша влада таке робить. Власне, на превеликий жаль, у нас добіг кінця наш ефір, вже час вичерпано. Ми зараз беремо невеличку перерву, після чого повернемося в студію, будемо продовжувати говорити про головні та актуальні теми. Не перемикайтеся, будьте з нами.